Придбати ліки за ковідну 1000 зможуть особи із інвалідністю першої та другої групи. Програму «Є-підтримка» планують розширити вже цього тижня. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Також найближчим часом витратити кошти можна буде й на комунальні послуги. Загалом на картки українців вже перерахували майже 8 мільярдів гривень. А з 7 лютого гроші за вакцинацію отримають і підлітки від 14 років, які мають зелені ковід-сертифікати.